Михайло Михайлович взнав про свою хворобу 2 місяці тому. Форма захворювання в чоловіка неважка, тому пан Михайло стаціонарного лікування не потребує. Щодня приходить на процедури в Хмельницький міський протитуберкульозний диспансер. Відколи я сюди попав, дуже прекрасно. Врачі мені виписали лікарство, все то я приходжу без проблем, безплатно дають. А так себе чувствую нормально. Про хворобу чоловік навіть й не підозрював. Взимку застудився та на кашель довгий час не зважав, бо в лікарні був всього кілька разів за 55 років життя. Я простих і почав кашляти. От бомжі, примірно. Вони ж вічно гмузовці. Його нічого не бере. А той сидить в волтерії, примірно. Взяв, захворів. Чим? Туберкульозом. Та де ж ти його взяв? Побутує думка, що туберкульоз вражає насамперед бідових людей. Утім, є серед хворих люди різного віку, професії та соціального статусу. Хворіють всі люди, тому що найважливіше у захворювання туберкульоз – це є стан імунітету людини. А стан імунітету він коливається від того, чим людина ще хворіє, від того, в якому нервовому стані вона знаходиться, тому що нервове напруження найбільше знімає, збиває імунітет. Це лише захворювання. Тобто, якщо ми знаємо, що у нас, це лікується. Лікування хворих відбувається 2 етапами. Спочатку інтенсивна, потім підтримувальна терапія. Але Іванівна розповідає, з медикаментами у Хмельницькому тубдиспансері проблем немає. Витрати бере на себе держава. Тож для хворих усе безкоштовно. Місто Хмельницький забезпечено ліками повністю. Нове приміщення нам дає змогу повністю провести повне обстеження населення. Дуже високий рівень безпеки. І крапельниці, і таблетки, і різні допоміжні засоби, які оберігають різні системи організму від побічного впливу антибіотиків. Є стандартна схема лікування туберкульозу. Вона складається з 6 місяців. Зазвичай вилікувати хворого на сухоти коштує державі кілька тисяч гривень. Що ж до важких хворих, то тут сума може бути й більшою. Це залежить від форми легеневого процесу. Більш важкі хворі обходяться, які потребують повного циклу дорогостоящих препаратів, вони обходяться до 6 тисяч гривень. А в середньому ми так 3,5-4,5 тисячі гривень один хворий. Туберкульоз – це інфекційна та небезпечна хвороба, тож медики радять не ризикувати своїм здоров'ям та за перших симптомів звертатись до фахівців. Підвищення температури тіла до 37 градусів без видимої причини. Слабкість, нічна пітливість, кашель, біль в грудній клітині, кровохаркання. А ще намагатися менше нервуватися та за жодних обставин не нехтувати плановими медоглядами і щороку робити флюорографію. Надія Куреляк, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.